вітаю! З вами Наталія Агатій і ви дивитеся «Світські новини». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, хто став обличчям модного бренду «Андретана», прем'єра якого фільму відбулася в Чернівцях, про що книга учасника АТО Сергія Скальда, хто отримав нагороди у регіональному конкурсі «Благодійна Буковина» і які нові тенденції задекларував модний дім «Версачі». Не перемикайте, і ми, як завжди, все з'ясуємо. Сенсація. Український режисер і актор кримсько-татарського походження Ахтем Саїтаблаєв став обличчям нової капсульної чоловічої колекції сезону «Весна-літо-18» бренду українського дизайнера Андретана. Як зазначив кутюр'є, Ахтем – один із небагатьох відомих українських чоловіків, які поєднують в собі мужність, стриманість, сильний внутрішній стрижень і неймовірну харизму. Нагадаємо, Ахтем Саїтаблаєв отримав бронзу в телепроєкті «Танці зірками». Зіграв у серіалах «На лінії життя», «Центральна лікарня», «Гвардія» та інших. Зняв патріотичні кінофільми «Хайтарма», «Чужа молитва» та «Кібори». Останній, до речі, став абсолютним українським рекордсменом вітчизняного прокату за весь період незалежності України. З нагоди святкування Дня українського добровольця в кінотеатрі «Ефект 3D» відбулася прем'єра артхаузного фільму «Посттравматична рапсодія», створеного за одноіменною п'єсою Дмитра Корчинського. Стрічка розповідає про бійця добровольчого батальйону Сашка, що, виживши після обстрілу під Іловайськом, пробирається до своїх і зустрічає дорогою найнеочікуваніших супутників і ворогів. Були складнощі, тобто в самих станах, тобто як грати цю контузію. В фіналі цього фільму ви побачите, де цей Сашко, він контужений, він просинається в наш час і розуміє, що це все була контузія, і я не розумію, як відбувається сама контузія. Тому мені надавали консультації люди, які пройшли війну, зокрема волонтер-парамедик, дуже відома Юлія Тайра-Паєвська, яка також приймала участь в цьому фільмі. Стрічку знімали лише 3 дні в одному павільйоні. Знімальний день тривав 14 годин. Автор саундтреку – Тарас Компаніченко, лідер гурту «Хорея Козацька». Наразі прем'єрні покази посттравматичної рапсодії відбуваються у різних містах України. Дещо згодом кіно можна буде побачити у загальному доступі. Сергій Скальд – доброволець. Ветеран АТО презентував у столиці Буковини власну поетичну збірку «На виліт» рими калібру 5.45. Ця збірка – дзеркало душі, сповненої переживаннями та емоціями, що їх породжує війна. В ній боротьба та любов до батьківщини. Я не пишу про те, що я не пропустив через себе, власне. Тільки після того можна щось написати, і це буде трогати людей. Тому що все решта – це подивитися по телевізору і написати новини в римах, або там комерційні частушки, ми їх називаємо, ну, це не цікаво. Окрім поезії, у книзі Сергія Скальда «На виліт» є 2 оповідання. Боєць вперше спробував себе у прозі і каже, якщо вона сподобається, можливо, наступна збірка буде прозовою. В наш час існує чимало благодійників. Щодня вони рятують світ своїм добром, любов'ю і милосердям. Завдяки їм зміцніла наша армія, вилікувались важкохворі, здійснились мрії дітей, безпритульні тварини знайшли господарів. За таку самопожертву благодійники заслужили на винагороду. З метою заохочення до благодійності був започаткований національний конкурс «Благодійна Україна». На регіональному рівні бурштинових янголів добра, котрі символізують милосердя, отримали благодійники-волонтери з Буковини, які відзначилися у різних номінаціях. Перемогу в одній з них здобула і чернівчанка Анжела Косован. Кожен з волонтерів отримує вдома тварин, лікує тварин, підбирає тварин, допомагає прибирати в притулку хтось, хтось купляє їжу, хтось допомагає транспортним, кожен робить це від душі, а не для чогось. Лауреатами конкурсу стали також Галина Марараш, президент жіночого міського клубу «Успішна чернівчанка», Марія М'якота, голова волонтерів Заставнівської сотні, Галина Токар, голова громадської організації «Батьків дітей з інвалідністю», Богдан та інші благодійники. Донателло Версачі, спадкоємиця модної імперії, вирішила відмовитися від використання натурального хутра при створенні одягу та аксесуарів. «Я не хочу вбивати тварин, щоб робити моду. Це неправильно», – заявила вона.
Варто відзначити, що ця заява була досить несподіваною, зважаючи на те, що раніше представники бренду Versace не висловлювали бажання підтримати у цій позиції інші провідні бренди – Hugo Boss, Gucci, Armani, Calvin Klein та інші. Нагадаємо, що серед перших, хто відмовився від натурального хутра, були Stella McCartney і Tom Ford. Світові бренди усвідомили, що гуманна мода нині як ніколи в тренді. На цьому все. Такими були світські новини цього тижня. Наступної суботи о 18:20 та в неділю рівно о 19:00 дивіться добірку наших найкращих сюжетів за останній період. І не забувайте, найцікавіші події можна знайти на нашому сайті та YouTube-каналі. І поділитися враженнями від побаченого на сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі! З вами була Наталія Агатій.